Малий державний герб золотого кольору на синьому щиті. Над ним корона Ярослава Мудрого. З лівого боку щит тримають лев, герб Галицько-Волинського князівства. З правого – козак з рушницею, герб війська Запорізького. Під щитом – стрічка із двох смуг – синього та жовтого кольорів. Верховна Рада України у першому читанні ухвалила великий державний герб України. За це проголосували 257 народних депутатів. Для остаточного ухвалення великого герба необхідні голоси не менш як 2/3 від конституційного складу Верховної Ради, тобто принаймні 300 депутатів. За основу депутати ухвалили зображення герба, який вже багато років використовують на всіх офіційних заходах президента України, а не того, який переміг у конкурсі минулого року. Тоді конкурсна комісія обрала переможцем проєкт Олексія Кохана. На ньому на місці лева був зображений архангел, на місці козака – лев, а замість корони – саме козак. Але цей ескіз визвав хвилю незадоволення і жартів. Не обійшлося без суперечок і під час сьогоднішнього засідання. На знак протесту фракція «Європейська солідарність» не стала брати участь у голосуванні та покинула сесійну залу. На цьому гербі написано, що зображується корона Ярослава Мудрого. Та не було в Ярослава Мудрого ніякої корони. Корона була у Володимира Великого, це видно з деяких фресок. А перші наші королі – це Ярополк, а згодом Данило, яким даровано було цей титул папою. Інших королів в нас не було. Ярослав Мудрий – велична постать, але ми не можемо в цей святий день псувати наш герб, наш тризуб цими містифікаціями в угоду дешевому піару. Ми вже почули багато цікавих думок від геральдістів, але я просто хочу показати картинки. Цей герб вносився і одними, і на стінках інших, які тільки що покинули оцю залу. Тому у законопроекті пропонується зменшити використання великого герба. І враховуючи зазначене, від імені Президента України з проханням згуртуватись навколо прийняття історичного для всього українського народу рішення і підтримати законопроект реєстраційний номер 5712 за основу і в день 300-річчя подарувати нашій Україні великий державний герб України. Дякую, колеги.